Повернутися до спільного центру з контролю та координації закликало Росію США. Про це заявив тимчасово повірений у справах США при ОБСЄ Гаррі Каміан на засіданні постійної ради організації у Відні. За його словами, відмова це зробити означає небажання Москви виконувати свої зобов'язання, в тому числі і щодо режиму припинення вогню відповідно до Мінських угод. Каміан також закликав Росію відвести своє озброєння від лінії зіткнення.